На території громади постійно патрулює наряд патрульної поліції. Рота територіальної оборони здійснює охорону стратегічних об'єктів інфраструктури. Також наші добровільні патрулі патрулюють вулиці населених пунктів громади та об'єкти інфраструктури місцевого рівня. Також хочу нагадати, що ми живемо у військовий час. У нас діють певні заборони. Зокрема, у нас з 22 по 7 годину ранку діє комендантська година, протягом якої заборонено пересуватися вулицями громади. Під час комендантської години буде їздити патруль з представників відділу поліції, представників військкомату, які будуть виявляти порушників комендантської години, вилучати транспортні засоби, які будуть рухатися в час комендантської години, які будуть передаватися на Збройні Сили України. Також є заборона продажу алкоголю, крім пива. Останнім часом також доведу до відома, що почастішали підпали сухої трави. Тому закликаємо не займатися цим, не спалювати суху траву. У військовий час, скажу більше, є кримінальна відповідальність за спалення сухої трави. Тому прошу дотримуватись цих рекомендацій. Щодо інформації, яка останнім часом, в останні дні багато було офіційної, спростованої, неспростованої інформації, я закликаю не коментувати, не поширювати, не спростовувати ту чи іншу інформацію. Тим більше, що якщо це офіційна інформація правоохоронних органів, Збройних сил України, також не давати жодних коментарів жодним засобам масової інформації. Не вказувати адреси, де знаходяться стратегічні об'єкти нашої громади та обласного рівня. Цим же ми, якщо будемо давати такі коментарі, давати адреси, будемо допомагати нашому ворогу у нашому протистоянні. Звертаюсь також до представників малого і середнього бізнесу, хто має технічну можливість відновлювати свою діяльність, виробляти товари, надавати послуги, сплачувати заробітну плату, сплачувати податки, цим же не піднімати ціни на ці товари і послуги. Таким чином, якщо ми запустимо роботу всіх галузей економіки, які є розміщені у нас на території громади, ми створимо надійний тил для наших Збройних сил. Прошу дотримуватися всіх наших рекомендацій та наказів. Хочу подякувати всім жителям громади за всебічну допомогу у зборі продуктів, у зборі готівкових коштів, за виконання наших рекомендацій, за допомогу в патрулюванні та забезпеченні громадського порядку на території громади, хто патрулює об'єкти інфраструктури. Подякувати всім представників правоохоронних органів, Збройних сил України, територіальної оборони за охорону громадського порядку і виконання поставлених на кожного з нас обов'язків. Просимо зберігати спокій, вірити і підтримувати Збройні сили України.